Ситуація у банківській системі потроху налагоджується, запевняє начальник управління НБУ в Черкаській області Сергій Забуцький. Вкладники почали повертатися до банків. Все-таки поступово відновлюється нормальна ситуація в банківських установах. Проблемними вважаються лише три черкаських банки з тимчасовою адміністрацією. Найбільші проблеми має Надра. Сергій Забуцький говорить, що нині розглядається пропозиція НБУ, щоб половину зобов'язань взяла на себе держава. Тоді ситуація покращиться. У банку столиця працює тимчасова адміністрація і існує обмеження на зняття готівки. Продовжена тимчасова адміністрація в рекапіталізованому банку «Родовід Банк». Деякі банки врятувати не вдалося. Ліквідовано відділення банку «Європейський». Триває ліквідація «Укрпромбанку». Проте є банки, які офіційно не входять до переліку проблемних, проте мають проблеми із ліквідністю. Заручниками ситуації часто стають вкладники. Для Тетяни Костянтинівни кризові часи ще не минули. Вона вже більше року не може забрати свій депозит із Західінкомбанку. Спочатку там посилалися на славнозвісну постанову НБУ. По закінченню строку депозитної угоди запропонували її подовжити. Жінка погодилася, аби не втратити відсотки. Я продлила. Снова я писала заявление, чтобы мне выдали эти деньги. Мне снова было отказано. Снова предложили дополнительную угоду на 6 месяцев. После 6 месяцев опять я просила отдать, писала заявление. Мне снова деньги не были выданы. Подібна історія повторювалася кілька разів. По закінченню строків банкіри знову пропонували продовжити угоду. Свою відмову видати вкладниці кошти вони мотивували простим і цинічним – грошей нема. Ця клієнтка довіру до банку повністю втратила. До того ж, за час тяганини відсоткова ставка по депозиту була знижена майже вдвічі і нині становить лише 10%. Останній договір, оформлений на місяць, закінчується у травні. По окончанні строку депозиту я буду писати заявлення на видачу мені грошей. Якщо ці гроші мені не видадуть, я буду подавати в суд. Це рішення підтримує і начальник управління НБУ Сергій Забуцький. Якщо банк не повертає кошти вкладникам, в тому числі Західінкомбанк, в якому немає тимчасової адміністрації і не введено мораторій, я б радив нашим громадянам в першу чергу звертатися в судові інстанції, тому що банк поступає неправомірно. Тож можна констатувати, що взаємовідносини між банками і вкладниками відтаюють дуже поволі. Банки пропонують фізичним особам переважно короткострокові депозити, які влаштовують вкладників. Люди поки що здебільшого не готові довірити банкам гроші на більш тривалий термін, адже втратити довіру вкладників значно легше, ніж знову її завоювати.